Вітаю вас, це п'ятий канал Львів і я Вікторія Сотник. Днями минуло 19 років з дня візиту папи Івана Павла ІІ в Україну. 26 червня він, папа, який любив Україну, так його називали, відвідав саме Львів. І сьогодні будемо згадувати ці події, яке значення це мало для України. Сьогодні у нас в гостях ми будемо обговорювати це з нашим гостем. Це депутат Львівської міської ради від фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність», керівник виконавчої дирекції Оргкомітету підготовки візиту папи до Львова. Іван Рудницький. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю також вас і вас, дорогі глядачі. Ну, 19 років пройшло, великий строк. Я знаю, що року відзначається, так, ця дата у Львові, але цьогоріч через карантинні обмеження не буде відзначень. Чи ви пам'ятаєте, як відбувалась підготовка? Це була така поважна подія і вона готувалась скільки до неї часу? Пам'ятаєте? Без сумніву, що це була дуже така епохальна подія. І ми, якщо в проміжку часу, то це недовго, це приблизно півроку здійснювалася підготовка візиту. А домовленості скільки відбувалися, власне, щоб запросити, думаю, і організувати? Я думаю, що дуже тривалий час. Папу Римського неодноразово запрошували до України, але в зв'язку з таким тривожним станом, який тоді був в Україні, ситуацією, яка була, то це було третє тисячоліття, початок третього тисячоліття, і суспільство розбурхане, і Україна без кучми, і це був дуже, дуже складний такий стан. Але я думаю, що в душі папа Римський завжди дуже хотів приїхати до України, він це неодноразово повторював в своїх виступах, і нарешті на запрошення керівництва держави, на запрошення духовенства цей візит здійснився. Ну, про папу Івана Павла ІІ говорили, що він папа, який любив Україну. Чому так говорили? Десь кажуть, що корені якісь далекі там по маминій родині, по бабусиній родині є українські. І папа Римський є виходцем з Польщі. Я думаю, що ці дві обставини суттєво вплинули на те, що папа Римський так поважно ставився до України, до українського народу. Він це сказав навіть в своїх перших словах, коли приїхав на українську землю. Сказав: «Дякую тобі, Боже, за те, що я маю можливість відвідати цю багатостраждальну українську землю і поцілувати її». Тобто навіть в таких словах відчувається величезний сантимент папи Римського до України. Величезний. Ну, ще кажуть, що коли Іван Павло ІІ приїжджав кудись, це одразу свідчило для країни, обіцяло зміни. Так сталося в Україні. Тоді, так, він їздив, мені здається, десь біля 150 країнах він побував у світу. І в кожній країні, де він бував, це була епохальний візит для країни, для всього світу, по суті. Він проїхав, здається, мільйони кілометрів подорожі. Він багато подорожував, папа Римський. І ми, коли готувалися до цього візиту, то, звичайно, що перш за все відвідали Польщу, де він побував до того часу, до 2001 року, здається, чи не 8, чи не 9 разів. І ми добре вивчили досвід наших сусідів, поляків. Вони охоче з ним ділилися. Для поляків папа Римський – це взірець вірного служіння Богові, взірець такої, як людини. Вони його боготворять, вони до нього ставляться весь час з величезною повагою. І дуже охоче ділилися кілька разів, коли ми бували з них з візитами, дуже охоче ділилися з тим, як прийняти папу, як це поділити це поле, як зустріти, які заходи вжити і таке інше, і таке інше. Дуже багато нам допоміг досвід польських наших друзів. Дуже багато. Ну, це візит папи Римського, це не тільки для духовенства і для людей вірян, це велика подія. Це і на міжнародній арені це велика подія прийняти такого поважного гостя. Як це тоді вплинуло, власне, на наші стосунки з іншими державами, на наше місце на карті світу? Ну, якби зрахувалося, що ми ніби молода держава, що нам лише 10 років рахувалося, але
Папа Римський в своїх промовах неодноразово підкреслював, що яка глибока історія українського народу, що вона сягає коренями в тисячоліття, який багатий спадок українського народу. І він якби возвеличував, підносив на душі всіх, і, зокрема, кожного, коли він звертався, здавалося б, до всіх людей, чи це чомусь здавалося, що він звертається до тебе особисто. І весь світ, оскільки було сотні, тисячі журналістів зі всього світу тут на Сихові була, проходила зустріч з молоддю, то я був десь близько журналістів, там які тільки мови не лунали. І це дало змогу показати світові, що є така держава, самобутня держава, зі своїм устроєм, зі своїм славним минулим. І треба ту державу підтримати, треба дати їй можливість війти в європейську націю, в націю спільних народів, щоб люди мали якийсь шанс на успіх, шанс на хороше життя. І мені здається, що цей візит, ну, це фантастично. Фантастичної мети досяг, про Україну заговорили. Мені здається, що від того часу Україна, українці відчули себе трохи більш повноціннішими людьми, ніж до того часу. Чи тоді мова йшла взагалі про те, що от Україна може отримати Томос? Тоді ні. Тоді, звичайно, ні. Тоді більше йшлося про те, щоб це візит і головного, і це візит намісника Святого Петра в Україну, святішого Папи Римського. Водночас це візит і держави. Він є одночасно був головою Ватиканської держави. І тоді більше йшлося про духовні речі і про речі світські, про речі державні. Неспроста в Папи Римського була величезна кількість зустрічей, і не лише з духовенством, а з державними чиновниками, з Радою Церков, зі священниками. І... Але це було таке певне визнання України. Можливо, це і була перша ця сходинка на тому шляху, щоб Україна отримала Томос. Мабуть, що не було би візиту святішого. Мені здається, що навіть так скажу, що коли Папа Римський, здається, в 79-му році перший раз відвідав Польщу, мені здається, що поляки тоді якось чи пробудилися, чи як це сказати. І Папа Римський звертався до них зі словами, бо тоді ж панувала тоталітарна комуністична система і в Польщі, і в нас. І Папа Римський звертався і дуже часто до людей зі словами, що не треба боятися, не бійтеся. І такі два чи три простих слова, вони зачіпали кожного. І я пригадую, я пам'ятаю ті часи, в Польщі виникла солідарність, здається, буквально після візиту святішого Папи Римського, і впродовж там 10 років, здається, солідарність провела таку величезну роботу, і в Польщі вдалося, можливо, так би мовити, першу і дуже серйозно побороти той імперський, той комуністичний режим. І так само в нас, знаєте, той менталітет, це так засіло серйозно в уми людей, і досі нема чого скривати, що треба ще дуже багато часу, щоб цей менталітет побороти. І візит Святішого Отця, він трохи, можливо, навіть дуже допоміг людям якось струсонутися, якось понадіятися на Бога, понадіятися на себе, відчути себе якимись людьми, відчути, що ми щось можемо, що ми не будемо терпіти цього свавілля, яке було тоді. Часом і зараз. Часто можна почути, що, власне, в часи помаранчевої революції Папа Римський дуже переймався Україною і висловлював підтримку. Я би навіть сказав, що ті часи, які були тоді, коли Папа до нас приїжджав, і ті часи, які були на Майдані, чи то в 2004 році, чи то в 2014, вони десь дуже схожі. Мені здається, що візит Папи Римського, потім часи Майдану, потім Революція Гідності, вони вже зробили свою справу, і більшість людей це точно ніколи не зміряться з тим, щоб ми повернулися до минулого. Звичайно, минуле треба пам'ятати, брати з нього добрі уроки,
Але треба, і Папа Римський про це завжди наголошував, не жити минулим. Не жити, треба пам'ятати про нього, вчитися, але жити майбутнім, вміти прощати, вміти планувати, вміти творити, жити задля людей, задля країни. Ну, але в нас зараз спостерігається навпаки такий більше відкат назад. Чому це сталося в Україні, на вашу думку? От ми отримали Томаса, так? Це величезна подія для України, величезна. І зараз ми бачимо, ну, Москва ніколи не полишить надії, щоб в нас не було відібрати наше право. І ми зараз бачимо, що дуже заполітизованою стала ця ситуація навколо отримання Україною Томаса. Чому це відбувається, на вашу думку? І чи є небезпека зараз, що доведеться нам розплачуватись за нашу, за наше бажання мати свою церкву? Я думаю, що нема такої, по великому рахунку, загрози, що десь це відвернеться назад і що ліквідують Томас. Я думаю, що нема. Я це відчуваю, я живу між людей, щодня з ними спілкуюся. Але спекулюють зараз політики. Є величезна спекуляція політиків. Чому Москва так боїться? Сусід наш московський ніколи нам... Вони думали, що цього ніколи не вдасться отримати в Україні Томас. Чому вони так бояться? Тому що держава тоді сильна, коли в державі одна релігія, одна мова, умовно кажучи, так, як в Польщі. А в нас різноманіття релігії, різноманіття мов, культур, національностей. І нам треба ще навчитися це все поєднувати, це все берегти і вирощувати з того хороші плоди. Москва, звичайно, того буде, завжди буде перечити. Навіть тоді, напередодні візиту, були якісь постійні провокації, що Папа Римський до нас не приїде, що тут станеться якісь вибухи, що тут церкву Московського патріархату там на націоналісти підпалять, і таке інше, і таке інше. Ви пам'ятаєте, це, так? Пам'ятаю ті часи, звичайно, ми дещо переживали, навіть приїжджали, сторожували в Сихові, невеличка церква Московського патріархату, щоб там вони самі себе не підпалили. І через те зворотнього шляху не буде, все точно. Це відчувалося і на Майдані, коли люди зверталися до ієрархів церков, єднайтеся, єднайтеся. Цей крок зробив пан Петро Порошенко, такий, як і другий крок, безвізовий режим з Європою. Я думаю, що за цих два великих кроки, і Томос, і безвізовий режим з Україною, з Європою, люди повинні цінувати. Ми повинні навчитися цінувати тих людей, які щось добре зробили для України. Треба знову ж таки брати приклад в Польщі, як поляки цінують своїх пророків, своїх керівників, своїх Папу Римського Івана Павла ІІ, яке в них відношення. А то, оскільки ми дуже довго були понад 300 років під тим гнітом, то, звичайно, це дуже заклалося. Плюс складне було, не забудьмо, 20-те століття, яке складне. І війни світові дві, і голодомори, і Чорнобилі, багато-багато чого, яке не могло не відбитися на свідомості, на підсвідомості людей. Ну, але ми зараз маємо війну в Україні вже багато років, і все одно спостерігаємо певний реванш. Ми бачимо, зараз до влади приходять люди з попереднього режиму, президента-утікача, і бачимо повернення в деяких місцях до... Це, пані Вікторія, дуже тимчасове. Це я знаю точно, що лік тої влади є вичерпаний, коли вони там на міністра освіти, там ще когось призначають людей, які мають великі зв'язані з минулим, зв'язані з попереднім режимом. Це є, чи там керівництво Генеральної прокуратури і таке інше, але це є тимчасове. Люди мають здатність помилятися. Ну, помилилися ми. Треба визнати, що багато хто помилився, величезна кількість людей. Але люди хочуть змін, треба зрозуміти і людей, що люди хочуть змін, люди хочуть чесну принципову владу, люди хочуть, щоб влада не працювала на себе, а працювала для людей. І я бачу, що суспільство стає щораз міцнішим, незважаючи на те, що зараз ми маємо, так би мовити, я знаю, чи там не зовсім про українську владу, але значна частина з того, що робить нова влада, це також є позитивним. І я думаю, що
пройде декілька років і все буде гаразд. Люди виберуть нормальних керівників, професійних керівників, людей, які люблять свою державу, людей, які будуть день і ніч думати, як Україну зробити сталою, гарною державою. Якщо повертатися туди назад, на 19 років назад, чи було відчуття, що от, власне, той період, коли приїхав до нас Папа Римський, Україна визначилась? Визначилася із курсом, із своїм майбутнім, куди рухається, на що орієнтується? Було таке відчуття? Здається, так. Я думаю, що люди з величезним нетерпінням чекали візиту Святішого Отця. Я пригадую ті моменти такого, Папа Римський був у нас 3 дні у нас у Львові, і 25-го, і 26-го, і 27-го числа. 25-го це був приїзд, я пам'ятаю, величезна кількість, несамовита кількість людей, які були на вулицях, вони хотіли побачити папу, привітати його кожен своїм способом. Потім був чудесний, 2 служби Божих в латинському, одна обряді, друга візантійської на іподромі. Була прекрасна зустріч з молоддю в Сихові. Я думаю, що це один з таких каменів, які Папа Римський заклав тут на Україні, які створять той фундамент, який буде міцний, і на який вдасться побудувати нормальну, хорошу, таку стійку будівлю, яка називається Україна. Чому саме Львів обрав Папа Римський серед інших міст України? Ну, Папа Римський був і в Києві. Так, але Київ – це столиця, так. Це було зрозуміло. Але чому от саме Львів? Пам'ятаєте? Зрозуміло, чого Львів – це столиця Західної України. Це тут найбільша кількість греко-католиків. Тут найбільше його сприйняли. Пам'ятаємо, яка кількість була, важко навіть порахувати в мільйонах, чи то 1, чи то 2 мільйони людей було на іподромі, яка кількість людей в Сихові була молоді. І я думаю, що і нам візит вдався, навіть Папа Римський знак вдячності запросив нас відвідати потім після візиту Ватикан. І я думаю, що Папі Римському також дуже сподобався візит. Я думаю, що йому дуже глибоко запало до душі те піднесення, яке панувало тоді в нас у Львові, мабуть, в Україні. І він залишив Україну і наше місто з найкращими враженнями. Якщо все-таки повертатись туди і аналізувати цю ситуацію, так, це був такий певний поштовх всіх українців до того, щоб ми саме ідентифікувалися, так? Для того, щоб ми зрозуміли, хто ми є, куди ми йдемо, що ми є окремою державою, нас визнали на міжнародному рівні, на міжнародному духовному рівні, так, релігійному. І тут все одно ми тоді відкотилися назад. І от зараз я хочу вас попросити прокоментувати справу проти Петра Порошенка, яку відкрили кримінальну за Томос. На вашу думку, що це? Як це можна проаналізувати? Це просто ганьба. Я думаю, що президент Зеленський десь не контролює те середовище, яке навколо нього є. Це відкрити проти... Але і ви розумієте, і я розумію, і багато людей розуміють, що ця річ не є якась випадкова, що це дуже важлива річ для українців, саме, власне... Я думаю, що проти Петра Порошенка відкрито чи не 19, чи не 17 так. кримінальних проваджень за всілякі, так би мовити, якісь огріхи. Ну, це ганьба для теперішньої влади, яка це дозволяє собі робити. Петро Порошенко є визнаний світовий лідер, ніхто не дозволить його... якщо відкрита справа проти Томосу, то вже ніби руки опускаються, але з другого боку, це ми ніколи не дозволимо зробити якісь кроки, які будуть шкодити іміджу України, які будуть шкодити іміджу Петра Порошенка, оскільки весь світ його поважає, значна частина людей, українців його дуже поважає. І це якась агонія теперішньої влади, яка не замість того, щоб сконцентрувати свої зусилля, свої дії на тому, щоб щось створити нове, щоб щось проводити реформи, щоб ефективніше боротися з коронавірусом, займається невластивими для неї речами.
Ну що ж, дякую вам. Це був Іван Рудницький, депутат Львівської міської ради від фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність», керівник виконавчої дирекції Оргкомітету підготовки візиту Папи до Львова. Ми сьогодні згадували, власне, події, які відбувалися 19 років тому у Львові. Ну і в Києві був Папа Римський. Це дуже важлива подія. Ми сьогодні згадували, як ми готувалися, як ми приймали, ця подія мала вплив на розвиток України. Зараз бачимо дещо, ситуація змінилась, але віримо в те, що все в нас буде добре. Дякую. Це Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Не перемикайтеся, наступна тема за декілька хвилин. Thank you.